Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні ми в студії «Укрінформ» продовжуємо досліджувати, що ж таке є ця дивовижна абревіатура ЗСУ. З нами ми працюємо, наш співрозмовник Олександр Шульга, директор Інституту конфліктології та аналізу Росії. А перед тим доктор соціологічних наук, який перші 7-8 місяців війни, 9, був мінометником, пішов в ЗСУ. Ні, там трошки було спочатку тероборона. Так. Ну, одним словом, це той самий випадок, коли діти київської еліти йдуть воювати, і яких буквально щосило евакуюють з війни, щоб вони допомагали серйозно досліджувати в науковий спосіб сучасну Росію. Тому ми говоримо і про вашу особисту траєкторію, Олександр, і про соціологію, яка найкраще показує їх і нас в цифрах. Я переглянула, значить, ваше досьє в інтернеті. І воно виглядає так, та? Доктор наук в інституті, на нашому інституті соціології Національної академії наук, який займається чимось серйозним, таким феноменологічна соціологія. Феноменологічна парадигма соціології. Парадигма соціології, да. Потім боєць ЗСУ, мінометник. І потім... Це один з вусів. У мене багато вусів. Заступник командира з гуманітарної частини, замполіт. Ага. Це те, що я отримав на військовій кафедрі, потім просто стрілець в теробороні, потім по вусу наступному мінометник, старший офіцер батареї, ну а зараз офіцер штабу. Давайте спочатку поговоримо про початок війни. Та у вас, напевно, була можливість броні, далеко не всі з Інституту соціології воювали, та, напевно, була можливість займатися інформаційною війною, як це модно. Продукувати сенси, як це кажуть багато хто, казати, що я доначу армію, і до побачення. Мій фронт економічний, так? Да. Але 24-те, ви соціолог, ви передбачали війну чи ні? До свого стида, абсолютно, скажімо так, з раціональної точки зору, це я не передбачав такої великої війни. Тобто я передбачав, що буде там захід на Донбас, будуть бойові дії саме на Донбасі, вони будуть забирати де-факто Донецьку-Луганську, але точно не повномасштабний з усіх сторін на Київ, на Південь. Такої авантюри я не передбачав. Ну і, до речі, ми бачимо, чим вона закінчилася. Ви мали військову освіту? Я мав військову освіту як студент інституту з факультету соціології, тобто 2 роки ми ходили на військову кафедру. У 2005-му я прийняв присягу. До стида свого я не забирав військовий квиток до березня чи квітня 2014-го, коли почалася історія з анексією Криму, і потім бойові дії на Донбасі. Я прийшов у воєнкомат, сказав, ну якщо що, от я. Мені зробили посвідчення офіцера запасу і сказали, ми тобі подзвонимо. Ну і не подзвонили. Я так розумію, що тоді потрібні були там, власне, ті, хто реально воював, чи реально служив, давайте так, реально служив хто. Звичайно, чи ніхто не воював, реально хто служив. У мене вуз з політрука не згодився. І з тих пір, з 14-го, в мене ця книжечка була, вона лежала. Коли відбулася ця історія з нападом повномасштабним, звісно, це був спочатку шок. Але далі вже було зрозуміло, що, бий або біжи. Тут було точно не біжи. Це наше місто, це наша країна. Тому. Ви пішли в військкомат? Я не пішов в військкомат, тому що я подзвонив туди, хто має. Там був хаос. Тобто ви пішли по блату, як це кажуть, в військкомат, так? Ні, я не пішов по блату, я просто подзвонив, подивився, що там в військкоматах повний хаос. Я почав штурмувати ТРО. Одне, друге, третє, бігав по цим ТРО. Намагався засунутися. Була там ще історія, що мене там на якусь таку, не буду називати структуру, але як я подивився на цей контингент, я вирішив, що ні, я все-таки в ТРО. У нас була група людей, які 14-го року, десь перший рік 14-го року, тому що ми думали, що буде вже тоді війна,
Ми тренувалися, там тактиці помаленьку, тактиці малих груп. Це в рамках підготовки ТРО, та, до спроби? Ні. Це була наша абсолютно така приватна ініціатива. Ви ж не націоналіст, що за приватна ініціатива? Я не націоналіст, але краще... Це в них парамілітарні групи, а у вас що це за група? Ну, в мене доволі такий підхід. Це ми не... Там не піднімали флаг, ми не співали гімн. Ми просто прокачували свої навички, які нам могли знадобитися в разі повномасштабного вторгнення в 2014 році. І ми робили це в тактикою малих груп. Ми знайшли собі одного, другого інструктора. По тактиці ми тренувалися, плюс я з 2012 року купив собі АКМ. Це оцивільнений калашніков. І почав займатися доволі так щільно стрільбою. Спочатку з калашнікова, потім купив собі ще рушницю в 2014-му для спорту. Там навіть виграв в 2014-му році в командному залі чемпіонат з рушниці. Потім купив ще собі снайперську гвинтівку. Ну і, власне, трошки, знаєте, якщо за тобою ніхто не слідкує, це буде параноя, це не означає, що за тобою ніхто не слідкує. От, тому з 14-го року, скажімо так, ми десь там півроку ми тренувалися і, ну, знову ж таки, це не було жодних там якихось ідеологічних гасел. Це було просто тренування, ну, як не знаю, як плавати. Тобі може знадобитися плавання, тому треба поплавати. А тренували вас військові? Відставні військові, там кілька людей, ну, плюс тренування зі стрільби. Платили за це гроші? Так, ми платили свої гроші, ми витрачали час, ми виїжджали в ліси. Готувалися до війни своїм коштом. Ну, а хто ж не своїм коштом? От, а потім це все, ну, якось воно перейшло в ці мінські домовленості, і воно перейшло в АТО, потім в ООС. Я паралельно ще писав докторську, в 17-му році я закінчив і захистив. Ну і воно, це було вяло-текуча така історія, хоча гинули наші люди, наші військові. І коли вже прийшло 24 лютого, оця група людей, з неї залишилося, ну, певно, там, три людини. Тому що спочатку 15 людей, потім хтось пішов в АТО, не витримав там дві людини, хтось там відвалився. От, ми з ними зідзвонилися і, власне, вирішили, що ми йдемо куди завгодно, але щоб групою і працювати разом. І, відповідно, коли почалося, ми вже хотіли давати взятку. Реально, ми хотіли давати взятки, щоб потрапити в ТРО. Але нас врятувало те, що ми були дуже тактичні. У нас, ну, тому що ми купили собі, у нас з 14-го року були бронежилети, такі, ну, легкі, operator's plate carrier, це називається, такі, ну, не величезні ці, дуже, дуже тактикульні. Шоломи свої, своя зброя, я снайперку ще взяв. Ну, ми дуже тактично. Снайперку? Ну, снайперську гвинтівку. От, ми дуже... То ви собі цей профіль розвивали, так? Так, і ми дуже тактично виглядали, тому нас одразу сказали, о, це специ. Ми такі, ні, будь ласка, ми не специ, ми в ТРО прийшли, як і всі. Точно специ, все, точно не розповідають. Це була кумедна історія. От, ну і, власне, з... перших днів от ми були в ТРО Солом'янському. Нас скинули одразу на аеропорт. Там вже окупалися, тому що всі чекали десант. Десант, ми там постійно бігали, там, от летять гвинтокрили, ох, летять гвинтокрили. Всі хапали зброю, гранатомети, ну давайте вже. От, ну, не прилетіли, тільки там кілька разів по нам бахнули. Ну, не по нам, поряд. Да. Потім, коли після цього кроку деескалації була таке невелике затишчя, потім одразу нас такий був дуже такий трансцендентний стрибок з Києва одразу на нуль. Ну, фактично там два дні під обстрілами. Де? Це кілька кілометрів від російського кордону в Харківській області. Це якраз така була, це був...
кінець травня, початок червня, якраз тоді, коли найбільше у нас були втрати, мається на увазі, тоді вони використовували. Ну вони просто використовували. Є норма БК. Да? Є норма на вогневі завдання боєкомплекту, там мін, снарядів. Вони просто гатили з усього, чого було, і на нашому невеличкому ділянці. Але це було ж по всьому фронту і на Донбасі, тому це було усюди. Це з ними зіграло злий жарт, тому що вони не те, що вигатили весь БК, але вони ж і зброю, є ресурс стволів. Але ти поза тим. Далеко від Харкова стояли? Ми були біля кордону. А, ви взагалі туди? Так, ми були взагалі біля кордону. Харків був за нами. Власне, потім ми перевелися в... Насправді ми хотіли в розвідроту перевестися, і там наші були стрілки, мої знайомі, вони написали, що там є. Але не було посад офіцерських, тому що ми офіцери формальні, не було там в розвідроті вже, в розвідзводі не було вже штатних посад, тому ми стали мінометниками. Були на Чорнобилі, і зараз мої побратими не поїхали, були на Бахмуті, а мене до цього взяли в штаб. Тому мені, так би мовити, і пощастило, і не пощастило. Тобто... Чому не пощастило? Не пощастило, тому що не поїхав. Тому що не в Бахмуті. Так, а пощастило, тому що це доволі була сувора поїздка. Під Бахмутом було б вам веселіше. Я маю на увазі, що, знаєте, це заднім умом всі дуже сміливі. Тому я кажу, що і пощастило, і не пощастило. Скажіть, як ви виростали? Ви розказали там про переміщення. Як ви прийшли простим, так? Насправді, в теробороні такого... Розуміння в перші дні це був такий хаос, що як штатка, наприклад, в роті має бути 4 офіцери. У нас було 18 офіцерів. Всі піджаки, як і я, тобто які випускники цих кафедр. 18 офіцерів, це нонсенс, майже взвод скоро буде. Тому нас там всякими ухищреннями. Тобто українська паперова армія, вона почала свій широкомасштабний наступ. Я думаю, що після деескалації, так би мовити, під Києвом. От тоді українська паперова армія пішла в атаку, і почалася оця вся історія, а чому не так, а чому не так, а чому не так, це ж не згідно устав. Перші дні було всім начхати, в нарядах нас стояли на бойовому чергуванні. І полковник відставний, він просто, у нього там було проблеми з ногами, він там комісувався потім, але він так само полковник. Капітан у нас був, були лейтенанти, тобто всім було тоді байдуже на це. Потім вже так, і коли ми, з ТРО, хоча це теж ЗСУ, перейшли там в інший підрозділ ЗСУ, там... В якій ви були бригаді? Президентська бригада. Там вже це дуже суворо і ніякого баловства. Але це вже було літо. Середина. Тобто ви в контрнаступі не брали участь? Ні. Міномет важко освоїти? Не думаю, що це важко. Були б міни. Був би міномет, були б міни. У нас є хороші викладачі цього. Насправді і радянські ще навіть є. Вони вчать по старінці. Але зараз є така прекрасна історія Кропіва. Кропіва, вона просто... Скажіть, що це програма, яка показує... Програма для мінометників, для артилерістів. Там навіть Хаймарс вже можна прораховувати. Це геніальна придумка. Ми кілька інших нам показували, але це вже не тактичного рівня, а більше навіть, можна сказати, оперативного рівня. Програмне забезпечення, воно більше для штабів. Але все одно Кропива, як то кажуть, the best. І честь і хвала нашим розробникам цього. Скажіть, а як відносини в підрозділі? Як це все у вас розвивалося? Це були знайомі, були незнайомі? Яке бойове персональне злагодження мусить бути? Чи це вирішується зразу? Це обов'язково має бути.
Просто це цікаво. Коли ми потрапили до ТРО, там це люди самі штурмували. Ну, штурмували реально пункт збору, да, на ТРО. І, відповідно, спочатку всі точно були мотивовані, дуже сильно мотивовані, ну, захищати і Київ, і Україну. Потім, коли ми потрапили вже в підрозділ, де були мобілізовані, він складався з мобілізованих. Тобто, кому прийшла повістка, і хто, ну, честь їм хвала, вони прийшли, вони не бігали, тим не менш, вони мобілізовані. Там трошки інша історія. Однак також і там усюди треба, ну, вибудовувати. Ніколи не працював політруком, але тим не менш треба вибудовувати стосунки. Це так. Підрозділ – це, як правило, півтора-два-три, в залежності від цього, альфа-догів, так? Має бути головний… Ну, знаєте, альфа-доги – це можна в якихось там примітивних суспільствах чи в контркультурних групах, там, злочинних угрупованнях. Армія, тому то її сила, може, десь слабкість, але сила – це якраз незалежності від людини. Вона, ну, є штатний розклад, ШПО, от людина займає цю посаду, вона має виконувати свої обов'язки, і інші люди, якщо вони мають виконувати свої обов'язки згідно її розпоряджень, вони мають це робити. Подобається чи не подобається, як то кажуть, це армія. Окей, доктор соціологічних наук, коли був ваш перший бій, як що ви відчували? Син київської еліти, так? Ну, раніше називали мажорами таких. Ні, ні, ну я ніколи не був мажором. Ну, син депутата народу України, але мажором ні. Та в мене, да, в мене просто такий з цих з мастодонтів, які взяток не беруть. От, тому ніколи не був мажором. Щодо бою, чесно кажучи, мені дуже часто згадую люди, які писали з Фейсбуці, от там. На нулі, значить, воно видається, що там кожна секунда дуже, дуже повільно тече. А насправді в мене було не секунди більше, а десятки хвилин, десь так я собі відрізняв. І осмислити це, мені здається, можна буде десь ще через рік. Оці відчуття. Тому що я коли перший раз стрибав з парашутом, оця кристальна чистота мислення, коли ти випадаєш з літака, і так тебе розгортає, ти дивишся на це крило, оце літак летить, і ти відраховуєш ці 501, 502, 503, кільце, 504, купол. От, я думаю, що буде щось таке. Якби бій тривав 5 секунд, то може. Оскільки воно розтягується на години, на дні, такого немає. Тому що воно дуже, ну, це марафон, це не спринт. Тому, власне, ці почуття, я думаю, що можна буде реально відчути лише через якийсь час, навіть не через там, навіть не півроку, там, не. От. Ну, а ви, в мене було питання про те, що соціолог в окопі, як ви призвичаєвалися, але якщо ви готувалися так серйозно, спали в наметах, то ви були, от, знаєте, до речі, я був такий красивий, у мене така була красива форма, така дорога, така красива, тактична, а тут під мінометним обстрілом так швидко копаєш, так байдуже, яка в тебе форма, коли я нам з побратимом нарив сокиру, тому що там було, ми купали біля дерева, там коріння було дуже багато. І я нам нарив цю сокиру, я б виміняв там щось, що завгодно на цю сокиру. Тому, а ми ж такі тактикульні, ми ж там готувалися, там тактика малий груп, там, значить, по лісу, там, по цьому. Господи, ну це ж всі вже скільки разів сказано, це війна артилерії. Особливо тоді вона була, війна артилерії. І всі ці модні, тактикульні, там, битва в місті, хоча це теж потрібно, як ми бачимо це і в Бахмуті, і в Солідарі. Тим не менш, абсолютно більшість – це якраз мінно-вибухові, осколкові поранення. І всі, до речі, нам тоді пощастило, тільки два
300-х. От, і ну, дійсно пощастило, вижили. Там сусіднім підрозділ, чи ті, які нас потім рятували, там набагато було більше, тому що нас фактично мінус один. Не нуль, навіть, а мінус один, тому що такий пеніс вперед був. Тому, так, да, і я навіть через це постійно в Фейсбуці своєму пишу, і постійно навіть кілька роликів там випустив на Ютубі, що забудьте от про ці модні тактикульні штуки, хоча про це писало безліч до мене людей. Це тактична медицина, це фізична підготовка, але не треба бути чемпіоном світу з бразильського джиу-джитсу. Фізична підготовка. Тим не менше ви стали, і це вам допомогло. Ну, повірте, фізична що... підготовка, базові навички стрільби, базові навички стрільби, поводження зі зброєю, це важливо. От, і яке-не-яке спорядження своє. Ну, тому що фактично, ну, президентській бригаді, взагалі ЗСУ, нам повидавали, ну, просто все. Там, ну, от, так, може, комусь щось не видали, от нам повидавали, реально, мій підрозділ фактично всім був забезпечений. Але якісь от такі штуки, ну, типу, карімат, в якому тобі в окопі буде краще. От ми там лежали в окопі, умовно кажучи. І цей карімат, який ми купили за свої кошти, він був ну, реально зручний. Там, чи спальник. Ну, це таке, твій комфорт, тому що ну, це твоє життя, твій комфорт, чому би ні. От, і це от ці три штуки, вони дуже важливі. Ну, купати, повірте мені, під обстрілом ви так швидко почнете, що ви такий будете сертифікований копач, що ви такі собі навички знайдете, що ви будете навіть самі вражені. Скажіть, а як за рік армія змінилася? Ну, я думаю, що окрім бойового досвіду, ну, тому що бойовий досвід величезний, я не знаю, на одну армію у світі, яка ну, зараз мала такий досвід, такий можливість оперувати такою величезною кількістю різноманітних систем озброєння. І дійсно, якщо от я також по роду діяльності дивлюсь постійно російські воєнкорів цих і так далі, вони постійно ниють. І постійно оцей рефрен, а от у хохлів, вони постійно ниють і нам заздрять. З точки зору зв'язку, з точки зору тактичної медицини, ну і з точки зору, звісно ж, там Захід нам дає там все, що завгодно. Тому і дрони дуже і броніки. Важливо. Я чула в перехватах. У них такі броніки, вони кажуть, ані а і далі така. Так, ну вони взагалом це ниють, що дат, що НАТО надавало. Але ну в цьому на війні воно дуже важливо. Зв'язок і ну оперативна тактична навіть оцінка обстановки. Тобто дрони, зв'язок, кропива це власне те, що стало звичним. Дрони вже звична історія. В нашому підрозділі хлопці дуже сильно прокачалися, і в них ці дрони, вони просто як ну це як мобільний телефон. Тобто настільки вже оперують і настільки вже так вони втрачаються. Ну тому що РЕБ працює. Мені показали діяльність РЕБу в там під Бахмутом. Ну там просто немає живого місця, все під дією РЕБа. Але тим не менш, наші хлопці призвичаються. Окей, втратили один. Допомагають волонтери ще один. Але це не просто вони втратили, тому що вони там криворукі, ну це реально об'єктивні історії. І так, в принципі, все більше і більше, це ми постійно використовуємо дрони, ми постійно це зв'язка артилерії, сил враження, зв'язку, спостереження. Нема втоми від війни, образи, що їх не міняють. Деякі люди там 11 місяців, все такі, і втрати є, ну, буду це важливе питання, дійсно, якщо ми говоримо зараз про наше суспільство, дійсно, я також про це кажу постійно, мобілізація, вона необхідна, до неї треба підготуватися, нічого страшного в ній немає, і, ну, це факт, чому ротації, ну, там, по-хорошому, це там максимум тиждень і тебе міняють, в залежності від інтенсивності. Ну тому що, хлопці, якщо приїжджає танк, ну, наприклад, я там останні там, 2 доби я не спав. Тому що танк стріляє, ну, ти чуєш вибух, а потім чуєш звук прильоту.
а не так, як міномет, ти там можеш почухатися, подумати, поки вона там долетить. І так по всьому, ну, по тих гарячих ділянках. Тому дійсно люди виснажуються. І дійсно, якщо їх там нема людей, ротації немає, вони там сидять на тиждень, два, ну це просто це пекло. Тому я дійсно бачу тут дуже багато накачаних, красивих, модних чоловіків, які чомусь вважають, що десь є там армія. Ні, хлопці, армія, ну це народ, народ це ми. От і все. Нічого страшного в мобілізації немає. І дійсно, я згоден міняти людей поступово треба, чи давати їм якусь передишку. Кілька місяців, щоб вони могли там з'їздити, побути з родиною і повернутися. Це дуже важливо. Скажіть, ви повертаєтеся в листопаді, да? Ви повертаєтеся, очолюєте інститут аналізу Росії. Так, інститут конфліктології аналізу Росії. Це насправді, це, ну так, директор, ви так сказали дуже так гучно, це неформальне об'єднання соціологів, аналітиків, дослідників. Яке зініціював Генштаб? Яке зініціював я. Ні, Генштаб мені дозволили це зробити, в тому плані, що ну ці всі бояться, ну як же Росія, це ж от. Я сказав, що можна я це буду зробити, тому що ну дивіться, от я дуже просто це пояснив. Жодного дослідження по Росії в нас немає. Є дослідження в ЦИОМа, ФОМа, там цих прокремлівських, навіть Левада-центр. Але ну, я їм вірити я не можу, тому що вони живуть там. Угу. Навіть якщо інтер'єри зроблять ну, чисто свою роботу, все правильно. Ну, от я, наприклад, якби жив там, на якісь цифри, ну, я б, ну, я просто за це не брався. Ну, тому що за тобою можуть прийти. Угу. От. І я кажу, ну, дивіться, ми про їх настрої дивимося з вами, що там сказав Кисельов чи Скабєєва. Чи якийсь з них експертів вишукують в цьому тригодинному потоці пропаганди і там цього навіженого вою якісь там дві цитати, і от бачите, вони вже змінюються. Не змінюються, ми так не можемо подивитися по цьому. Тому я запропонував отаку ідею. Тим більше, що я соціологією займаюся своє життя. До речі, брав участь в дослідженні в Росії прямо напередодні війни. Я не буду казати, хто я, традиційно, коли це згадую, я не буду казати, хто, тому що ця структура не опублікувала дані, тому що ми подивилися на ці дані. Вони в мене були 20 лютого. Так що там було? Ну, це 20 лютого. Ну, я розумію. Напередодні. Напередодні. Що ж там було? Ну, там було, чи треба нападати, чи можна нападати. І вони кажуть, можна і треба, так? Да. Всі трошки. Були в шоці і вирішили, що якщо ми це викладемо, тоді ну, буде, ну, що ми там паніку розганяємо, підбігріваємо там російську там, пропаганду і так далі. Тому не виклали. Коротше кажучи, був досвід досліджень в Росії. І, власне, по цій стежці ми і пішли. Я запропонував. Скажу, можна я поясню читачам, глядачам. Тобто, ви проводите дослідження настрою в Росії в самій Росії. Саме так. Поясніть, як це можливо. Я бачила, що каці, але це все-таки навіть це комп'ютерна, як він правильно? Комп'ютерна. Це телефонне інтерв'ю. Та. Телефонне інтерв'ю за допомогою комп'ютера. Так, але воно також вимагає величезного масиву даних, вона вимагає технічних, тобто вас мав супроводжувати цілий відділ кіберфахівців, тому що, ну, ні. Звідки телефонна база Росії, звідки… Телефонна, ще раз повторюся. Дослідження в Росії робилися і до війни. Ага, тобто ви вже щось вкрали, так? Ну, навіщо ви так? Кажете, були в нас, була в нас наявності телефонна база, була в нас вибірка, і були люди, які вже знають, як це робити. І фактично, честь і хвала цим людям, які зробили це, тобто це не кіберфахівці, це також соціологи, які роблять дослідження, це для цього не треба потрібно там розвідники якісь і так далі. Тобто, каці, це ж має по дорозі номер підміняти там елементарно, люди не будуть брати трубки, якщо ви будете дзвонити з українських номерів. Ви будете вражені, але це не так вже технічно складно. Я не буду розкривати подробиць, але ну я уявляю, але
Ну, по дорозі підміняють, по дорозі дзвінкаємо, підміняють. Це не складно. Не складно. А як ви дзвоните, як ви представляєтесь? У вас нема російського акценту? Не українськими соціологами. Ну, ясно, що не українськими. Но у вас нема російського акцента. Здравствуйте, простите, извините. Немає. І як люди не бояться відповідати? От response rate, тобто кількості дзвінків, тобто контактів і там, відмов, та, скільки в нас було, скільки було контактів, скільки успішних інтерв'ю. В першу хвилю в нас було 51, здається, відсоток. Тобто, ну, дуже гарний. Зараз був 40, а було 53 чи 55, а зараз 41. У нас вибірка тоді була 1200, зараз 1600. 1600 – це саме ми взяли просто один в один, як роблять російські соціологи. Вони роблять 1600. Все, ми теж зробили 1600, другу хвилю. І... Тобто було дві хвилі дослідження, так, зараз ми в прийдемо. Грудні і от в січні. І зараз вже на фінальній стадії третій хвилі. До річниці війни. Ну, я вас вітаю. Все-таки, коли я не зразу була зрозуміла, коли читала ваше дослідження, але то коли зрозуміла, що це в Росії, що це не просто, прости господи, політологія, як в нас люблять, а цифри конкретних опитувань, то люди погоджувалися? Тобто ці розмови, вони плюс-мінус вдавалися? Ми не запитуємо питання от прям такі, які є, ну, можуть респондента насторожити. Ну, наприклад, ми не запитуємо, там, коли закінчиться ця злочинна СВО. От, чи там, наскільки, коли треба судити Путіна. Тобто ми використовуємо суворі методологічні підходи, вільні від оціночних суджень, як то казав нам пан Вебер. І ми не питаємо те, ну, що, ну, точно респондент зараз, ну, не буде відповідати якось по-іншому. Ну, наприклад, там, підтримка Путіна, там, довіра до нього, підтримка його дій, підтримка Єдиної Росії і так далі. Але деякі питання ми ставимо для того, щоб подивитися на ці розриви в свідомості. Ну, наприклад, чи в правильному напрямку рухається Росія? І в першу, і в другу хвилю ми ставили це питання. В першу хвилю там було 60, здається, 63 відсотки, сказали, в правильному, в цьому дослідженні, в другої хвилі 69. Але з іншого боку, ми питаємо, а яка головна проблема перед Росією сьогодні? Спеціальна військова операція. Ну, ми використовували цей термін, тому що ми ж, ну, знову ж таки, якби ми використовували термін «війна», який заборонений в Росії, тоді, ну, зрозуміло, що респонденти, ми використовували оцей, ну, дискурс, який вони послуговуються. І 50%, 47% другу хвилю відповіли, що це спеціальна військова операція. Тобто інші проблеми, високі ціни, низькі зарплати, там, медичні, вони всі на другому плані. На другому, там, вони там 10-12%, 15%, не більше. Тобто далеко-далеко позаду спеціальної військової операції. Коли ми в другій хвилі, друга хвиля – це в нас, ну, так би мовити, рік календарний, та, 22-й рік, от календарний, підсумовуємо. Тому що в третій хвилі будемо підсумовувати рік війни, та, з лютого по лютий. Так от, коли ми запитали, а що ми запам'яталися за цей рік? 72% відповіли спеціальна військова операція. А на другому місці, в 7 разів менше, тим не менше, на другому місці, це мобілізація. І там десь 7-8% все інше. Там ковід, там Олімпіада і так далі. Тому, з одного боку, все правильно, рухаємося правильно напрямку. А з іншого боку, ця набута проблема, якої не було в Росії, СВО, яка найбільше запам'яталася, і коли ми питаємо, а який, на вашу думку, був рік для Росії, 45% кажуть, що не вдали, 38% що вдали. Тобто правильно рухаємося, але рік не вдали. Правильно рухаємося, але СВО. Скажіть, і таких розривів доволі багато. Ви Абас Гарямов, ви знаєте його, напевно, так? Він відомий. Він казав, так? Двічі. Так, пристойна компанія. Він казав, що в нього дані, що начебто кількість росіян, які підтримують війну, зменшилась з 75 до 30%. Знаєте, я
знову ж таки, от ми от такі лобові питання, чесно говоря, не ставимо. Ну от, тобто ми ставимо питання, ну, наприклад, наскільки довго має тривати СВО? Це тут, до речі, дуже драматичні зміни. І це ще один розрив. Там, чи досягла вона своїх цілей? А що це за цілі? Ви знаєте, які цілі СВО? А якщо знаєте, які? От по цьому я не думаю, що підтримка війни зменшилася. Але що точно змінилося, це те, що готовність особисто в ній брати участь, от вона зменшилася. Тому що, простий приклад, коли ми питаємо, чи правильним було рішення в осінньої часткової мобілізації, яку от провели, більшість каже правильно. І це у нас, ми питаємо постфактум, от воно відбулося. Респондентів наш, відповідно, не торкнулося їх особисто. Тоді ми питаємо, а якщо буде друга хвиля, отака масова, часткової мобілізації? Тому що ми розуміємо, що перша ще триває, але ось вони так трошечки нарізають, хвіст кота потрошечку. А якщо буде знову така, от, там, 200, 300 тисяч, 500, одномоментно будуть забирати. Більшість, 60%, каже, ні, ми не підтримуємо це. Тобто тоді 62% і 26 проти, 62 за осінню, ну вона пройшла, ну ми її постфактум підтримуємо. А зараз те, що може торкнутися безпосередньо респондентів, не підтримуємо. Бо мене ж можуть забрати. Тому коли ми питаємо, хто має воювати в першу чергу, чи підтримуєте ви зеки, підтримуєте, щоб Білорусь брала участь. Так, безпосередньо участь. Не так, як зараз. Безпосередньо, хай теж штурмують. І в крайньому випадку підтримують збільшення російської армії до 1,5 мільйона. Є в нас армія, от хай армія воює. А в першу хвилю ми запитали, а от на, ну, ми не сказали окупованих, на нових територіях, так, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Там треба мобілізацію проводити? Так, треба. Хай теж воюють. Тому хай хтось воює, але не я. Тому якщо оце питання, хочуть ли русські війни, хочуть, але чужими руками. Ну, повільно вони дозрівають до того, що війна – це погано. Повільно, враховуючи так, кількість жертв. Так, емпатія, я навіть кажу зараз не про емпатію. От що мене вразило в першу хвилю, це відповідне питання, чи підтримуєте ви удари по енергетичній і цивільній інфраструктурі. 63% підтримують. Підтримують, і це ми якраз кажемо про, ну, це цивільні інфраструктурні об'єкти, не там війна проти нацистів і так далі, як в них це називається. 63%. Тобто емпатія дійсно вона дуже, дуже низька. Ви вірите в розкол еліт, бунт військових? Знаєте, як на тому плакаті, I want to believe. Хочеться вірити, так. Але мені здається, це має бути в комплексі. От той же, ні, це Марат Гельман казав, що давайте згадаємо, як Чаушеску. Тобто почали як весілля, а закінчили як похорони. Почали ж його скидати на мітингу-концерті. До речі, у Путіна буде 22-го мітинг-концерт. Ну там зрозуміло, чи він буде, але тим не менш. Я думаю, що оце зменшення готовності особисто брати участь, оце, мені здається, важлива історія. І ще важлива історія – це символічна, можна сказати, ломка фонових очікувань, це якщо етнометодологію використовувати, не феноменологію, а етнометодологію Герфвінкеля. В них дуже сильна магічна свідомість. І оця магічна свідомість, там є оці ритуали і обряди. Ну, один з найбільш таких шанованих, окрім параду перемоги 9 травня, це Новий рік. Оцих ієрархій ритуалів, він дуже важливий. Вони збираються, вони, значить, це був поганий рік, був важкий рік. Але от ми зараз, оцей
трансцендентний момент, ці 12 секунд, чокнемось бокалами, вип'ємо і оновилися. Але дуже круто було придумано і зроблено під час удару по Макіївському ПТУ. Ракети вилетіли з 22-го року, перетнули бой курантів, і в 23-му з перших секунд накрили оцих мобіків, які там були. Боже, моя магічна свідомість, я не півросіянка, дуже тішиться з моменту, знаєте? Тобто нічого краще не буде. Ракета вилетіла в 22-му, і в 23-му вона зв'язала їх. А вони про це знають? Ну, я думаю, що той резонанс, який відбувся, угу, не тільки тому, що це були мобіки, і одномоментна така втрата, але і якраз оцей така символічна агресія проти їх магічної свідомості. Тому що оця магічна свідомість, вона відіграє величезну в них роль. Ну, пам'ятаєте, як Фрейд писав, що оці ритуали, да, вони там, так, примітивні суспільства, вони там імітували якийсь там статевий акт, щоб там був врожай. Чи, ну, вибачте, там випорожнювалося, щоб був дощ. А вони стали через цю магічну свідомість, вони ці ритуали продовжують. От як статевий акт, щоб плодоріді, вони імітують ці паради. От вони ходять і вони думають, що вони такі самі переможці. От імітація ця. І це дуже велику роль з ними зіграла. Скажіть, от я все-таки, коли думаю про російське суспільство, яке от мовчить, коли їх зеків в якості живої приманки використовують, та десятками. Але хай зеків, не мене. Хай зеків використовують, хай білорусі використовують, хай змобілізованих з окупованих територій, не мене. Ну, ви вважаєте, що без після перемоги, в яку ми всі дуже віримо, можливе переродження, розкаяння без таких насильчих дій, як це було з німцями, та з денацифікацією, коли ти розкапують, коли їм показують, коли. Ну, це були серйозні такі заходи. Дійсно, мені здається, що просто заміна, звісно ж, там, Путіна на от той же Аббас Галямов, каже, от Собянін мог би бути. Він не так не заляпався, він технократ, він з цієї вороватої еліти, він зрозумілий. От він, ну вам що, хочеться там Стрілкова якогось, чи Пригожина, чи Кадирова, насправді. От, тому от він міг би бути. Але я не думаю, що це в довгостроковій перспективі влаштувало б Україну. Саме влаштувало. Тому що Фукуяму згадуємо, його класичні праці, гідність, так, та політика ресентименту. Якщо для українців важлива гідність, то для росіян політика образи, ця ресентименту. Тому ця війна прочні буде просто ще одним проявом цього ресентименту і приводом знову нападати. Тобто геополітична катастрофа номер 1, 91 рік, розпад. Геополітична катастрофа номер 2, 22 там, рік, напад на Україну, програш цій війні, ну і відповідно втрата престижу, міфу про другу армію світу і центробіжні процеси. Це просто буде ще одна причина для того, щоб затаїти образу і знову там на цьому ресентименті певним силам консолідувати російське суспільство не на заради розвитку, а заради помсти. А я думала, як носі російського культурного коду, що вони будуть плюхатися на колінах, хреститися, молитися, просити пробачення. Спочатку так. Ми ж кажемо про довгострокову перспективу. Ми ж хочемо, щоб ніколи знов. Ми ж це вже, як казав наш класик, це ж вже було. Ну навіщо повторюватись? І в середньостроковій перспективі нам цю щеплення це зробили Мінські домовленості. Саме тому ми бачимо по опитуванням в Україні, що жодних цих компромісів, там давайте там на 24-те ви відкотитеся, там суспільство не сприймає, бо це вже було. І ціна цього величезна. І віри немає. І відповідно, я думаю, що коли, дай Бог, буде перемога, тоді Україна дійсно не може пускати це на самотек. І, власне, завдання ІКАР, Інституту конфліктології та аналізу Росії, я думаю, що
якби його не було, його треба було видумати, от що ми і зробили. Ми дуже з вами чомусь розслабилися. І тоді якось прийняли цей конфлікт, як само собою зрозуміли. І чомусь серйозної аналітики по Росії, от були совітологи, кремлінологи, а у нас не було. Не було. Жодного. Може десь там інститут стратегічних досліджень, може десь там розвідки, може десь, але ви про це чули? Я про це не чув. Ну, в енергетиці ми вивчали як вуглеводні, як енергетичну зброю Росії. Я церквою займалася. Але якщо говорити про систему, консолідовано, то не було, щоб постійно тримати, бо вони нікуди не дінуться, як би нам не хотілося. Тому їх вивчати треба, постійно тримати руку на пульсі. І дивитися не телевізійні шоу, дивитися настрої, дивитися різні інструменти. До речі, ми теж досліджуємо дуже серйозно їх медіаполе за допомогою штучного інтелекту. Тобто, а він вже здатен на таке, так? Вже окремі завдання може, окрім контент-аналізу, навіть окремі інтенти. То ви йому маєте доплачувати за вредність, тому так, ну він все може стерпіти. Тому ІКАР – це якраз от про це про довгострокову історію. Це інститут, дійсно це інститут, і я сподіваюся, що він має доволі таке велике значення. Якби його безпосередній об'єкт кудись зник, давайте так, без проблем, але він не зникне. Тому нам з цим треба мати справу і тоді вже підходити до цього науково, і системно, і комплексно, що ми і робимо. Останнє питання. Ми все-таки пишемось на річницю вторгнення. Ви якось цей рік відрефлексували? Так. Ну, знаєте, от дуже коротко. Ми сиділи в 14-му році, ні, в 13-му році, чи в 12-му році, важливо, в 12-му році. Я їздив кожного року, дописував спочатку кандидатську дисертацію, потім після кандидатської книгу розширяв його в книгу, потім докторську. Я там на місяць-півтора їздив до колег в Німеччину, до свого наукового керівника в Німеччині. І з його асистентом Ніколаєм ми пішли в бар за кухлем пива поговорити про проблеми феноменологічної парадигми. І він спитав, це тема вашої дисертації. Саме так. Ну, він також феноменолог. І ми там почали говорити про Україну. Він каже, а в чому велика проблема, ну, в чому проблема по твоєму Україні? Я кажу, що тоді я сказав, що ти знаєш, мені здається, що наша незалежність, вона не була продуктом чи результатом боротьби мас людей за свою незалежність, усвідомленого вибору. Депутат першого скликання. Чого вони не зробили? Я питав його, а що відбувалося? Так надзвонювали в Москву, а в Москві там так не до вас. Ми там ділимо. Це в Москві він спочатку, вони ж хто перший? Москва. Вони вирішили, що треба, навіщо бути директором, що можна бути власником. І, грубо кажучи, вони це все почали, а вже потім, коли вже трошки понаїлися, так, стоп, щось якось все розпалося. І це не було, от як в Польщі, як не було в Балтійських країнах. Це не було продуктом того, що ми боролися за свою незалежність. Тобто вона нам, ну, майже задарма, ну, в історичній перспективі. Ні. А от так, і коли я йому сказав це було, ну, 10 років тому. Коли перші ракети полетіли, він мені 25 лютого написав: «Привіт, Олександр, це Ніколай, якщо мене пам'ятаєш». Пам'ятаєш, ми тоді сиділи, ти сказав, що ви не заплатили ще залізну ціну за свою незалежність. Тепер я зрозумів, про що ти казав. Це лист 25 лютого. Тепер ми з вами зрозуміли. Тобто ми за цей рік заплатили? На жаль, ще ціна виплачується. Але це ціна за 30 років. Добре, дякую дуже. Дякую вам.